зараз у нас на прямому зв'язку наш гість – це Артур Босу, співак та автор пісень. Вітаємо. Вітаємо. Доброго дня, Україна. Доброго дня. Можете, будь ласка, сказати, ось перше таке запитання, взагалі, як ваш настрій? Переможний. І це головне, і це добре. Так. Ми дуже, дуже приємно чути ось такі слова від українців, звісно. Скажіть, будь ласка, ось в реаліях сьогодення ми бачимо, що ось багато творчих виконавців так долучаються до благодійних заходів. Розкажіть, будь ласка, як саме особисто ви та ваша команда А долучається до подібного роду виступів? Ну, ми робимо, кожен повинен займатися тим, чим вміє займатися, і те, що мусить робити. Ми, артисти, маємо теж свою зброю, і наша зброя – це слово, і наша зброя – це пісня. І ми також, як і наші захисники, зараз повинні тримати оборону і не тільки і підтримувати не тільки захисників, але й всю країну нашу. Так, дуже вам дякуємо. І ви проводите виступи саме для наших військових та багатьох інших українців. І ось таке запитання, чи є зворотній зв'язок? І взагалі, чи думали наші військовослужбовці, що у них буде ось саме така підтримка, ось що буде у такому об'ємі вона? Ну, ми всі не думали, що буде так. Але я хочу сказати, що, в принципі, наші благодійні концерти приходять з метою, однією метою. Ми даємо благодійні концерти з нашою командою А для того, щоб підняти дух нашим військовим і зібрати кошти для допомоги нашим військовим. Ми збираємо ті кошти, на ті кошти, що ми збираємо, ми вже купили автомобіль, джип для військової частини. Ми збираємо гроші для того, щоб придбати саме перше необхідне для наших захисників – це засоби особистої гігієни, це харчування. І саме головне – це такий додаток до того, що ми все це привозимо до наших захисників – це емоційний стан, який зараз в наших захисників. Ми його намагаємося підняти і зробити краще, щоб в них було більше сил захищати нашу країну. А ось ви тільки що сказали за автомобіль, те, що ви назбирали кошти і купили нашим військовим автомобіль. Можете, будь ласка, розповісти саме, як проходив збір і взагалі, як виникла така ідея? Все, що зараз виникає, воно виникає від щирого серця і за допомогою людей, які долучаються до того. Ми долучилися до онлайн-марафону, який проходив, це був концерт, який проходив онлайн в Ютубі, і за допомогою донатів і перерахунку ми назбирали 160 тисяч і на ці кошти відразу купили автомобіль. Тобто ми намагаємося робити все, що ми можемо робити і як ми це вміємо робити. Надіюсь, що це нашим захисникам тільки допоможе. Ми знаємо, так, звісно, зараз військовий стан, зараз є деякі складнощі у людей, так? Чи виникають складнощі у вас з приводу організації ось таких благодійних концертів, виступів, заходів? Єдине, що виникає, ми не можемо анонсувати заздалегідь, де ми будемо проводити концерт. З'являється інформація тільки в день самого концерту. Ну, ми розуміємо, із-за чого ми це не можемо робити. Ось, а так, складнощів, в принципі, ніяких немає. Саме головне, що у нас у всіх, у нашої команди, у людей, хто це організовує, просто такі, знаєте, непереможний дух, який допомагає нам це все зробити, і ми не зважаємо ні на які негаразди, які в нас трапляються, а їх майже немає, крім одного негаразду, який знаходиться поряд зараз, який знаходиться в нашій країні, цей непотріб, який прийшов в нашу країну. Це єдиний негаразд. 100%, так, я погоджуюся. І ось таке запитання, що у нас є. У вашому інстаграм-аккаунті 14 тисяч підписників. І усі ми знаємо, що саме з 24 лютого почалася не тільки ось саме фізична війна, а почалася ще й інформаційна. Чи боретеся ви на інформаційному фронті?
Це моя особиста трагедія. Ну, трагедія не тільки моя, а всієї країни. В мене багато родичів знаходяться в країні-агресорі, в країні-терорист. І ви знаєте, я веду таку соціальну активність, і мої родичі мені пишуть, і пишуть, Юнеч, а ти що у нас дебіл, з такими, вибачте за такі слова, так, і я зрозумів після того, як вони мені кажуть, а 8 літ терпілі, і я зрозумів, що немає сенсу просто з ними говорити, але я собі поставив таку мету, що я з ними переписуватися не буду, але буду постійно відправляти ту інформацію, яка діється зараз в нас тут, з однією метою. Нехай хоча б на 0,00001% в них в їх головах виникне хоч такий маленький сумнів, щоб трошечки зрушити це все, бо неможливо спілкуватися, неможливо щось розповісти, бо там в голові біда. Так, як і у всіх взагалі росіянців зараз. Ну, взагалі, на жаль, я не можу зрозуміти. Ну, я розумію, є питання. У мене рідна сестра живе там, і ми з нею кожен день спілкуємося. І я її розумію, що в неї серце болить, вона не може повернутися додому. І постійно її підтримую, вона дзвонить і підтримує мене. Тобто ми постійно на зв'язку з рідною сестрою, але інші родичі з ними, ну, велика проблема. І я розумію, що немає вже родичів в мене. І я їм написав, кажу, ви будете поколіннями вимолювати ті гріхи, які зараз у нас створюються в країні. І дай Бог, щоб з вашими дітьми, з моїми племінниками, такого не було, що відбувається тут в нас. Вони цього не розуміють по одній причині. Вони не тут. Так. Вони це не бачать і вони це не відчувають. Коли в тебе біля будинку взривається ракета і в тебе будинок ходить ходом і посуд падає з поличок, то це неможливо передати, це треба відчути. Вони того не відчувають. Але, на жаль, це на покоління. Це просто на покоління загублені зв'язки з родичами, загублені люди. Просто вони загублені люди. А як довго ваші родичі взагалі живуть саме у країні-агресорі? Чи великий продовжок? Вони, сестра моя там живе вже з 2005 року, а родичі вони звідти. Ну, я народився в Криму. Я народився в Криму, тобто ті люди, які жили в Криму, вони переїхали на російську сторону, бо там більше грошей платили, бо там щось, не знаєте, таке по особистих якихось моментах. Але вони вже давно там живуть, і ми спілкувалися нормально, розумієте? Але оце, що зараз відбувається, і що відбувається в їх головах, це біда. Це біда, це велика біда. І я розумію, що я нічого... Розумієте, мене бісить те, що я нічого не можу зробити. Я роблю все, я бішуся. Мені мої родичі тут кажуть, та заспокійся, ти ж нічого не можеш зробити. Я кажу, я буду все робити, щоб достучатися до їх ватних голів, і щоб вони зрозуміли, що так не можна. По-перше, ми родичі. Що ви робите, люди? Ви на своїх же родичів нападаєте. Так, 100%. І, вибач, будь ласочка, я тебе переб'ю, я знаю, дуже багато запитань до нашого сьогоднішнього гостя. Такий у нас цікавий гість, хочеться більше поговорити. І ось таке наступне запитання. Ви сказали, що ви самі з Криму. І до цього казали щось про ось ці 8 літ, які вам пишуть зараз. Вас це особисто правильно дратує від людей, від росіянців? Воно дратує мене ще з 2014 року, бо коли все почалося ще, війна почалася ще в 2014 році, і я також вів велику таку соціальну активність, бо в мене мама сама з Криму, тато мій з Львова, ми жили у Львові, і в мене в сім'ї мама завжди говорила російською мовою, тато говорив українською мовою, і ніколи цієї проблеми мовної ніколи в житті не було у Львові, уявіть собі, мама
мама говорила російською мовою, все було нормально. І я вів цю активність, і мої родичі всі повидаляли мене з друзів. Потім, згодом, вони почали додатися знову. Але знаєте, як кажуть, осадочок та остався. І починаючи з 2014 року, по-перше, я в Криму, я в себе на батьківщині не був з 2013 року. І це болить дуже, бо я дуже хочу побувати на могилах своїх предків, на могилах діда, баби. Але я, на жаль, цього не можу зробити. І це боляче. Це боляче те, що твориться, вибачте. Я на емоціях, вибачте. Так. Ми вас прекрасно розуміємо. Тобто, ну, ніхто не міг повірити до кінця, що ось 24 лютого справді ось Росія повномасштабно напала на Україну. Це було, ну, шок, просто шок. Ми бачили... Ну, цей шок, ви знаєте, вже більше 10 тижнів йде ця повномасштабна війна. І, ви знаєте, от таке враження, що 24-те, я досі чую ті вибухи, які я в Києві прокинувся від вибухів, ті вибухи, які пролунали у 5-й ранку. І це таке враження, бо, ну, нібито це було... Ось вчора. От вчора я прокинувся в 5-й ранку, і все. І життя, воно, ну, немає поки що життя наяву. Але я знаю, що те життя, яке в наших серцях, я вам хочу сказати, що ми їздимо, вибачте, я так... Просто емоційно дуже. Ми їздимо до військових, і коли ти заходиш в зал, оцей настрій, оця атмосфера, оцей дух, який знаходиться в тому залі, і я розумію, що ми непереможні. Так, це насправді, ми з вами повністю погоджуємося, перемога буде за нами і буде зовсім скоро. Пане Артур, чи чуєте ви нас? Так, зараз у нашого гостя трохи проблеми зі зв'язком. Ми бачили, що він зараз в автівці. Так. Так, тому все ж таки трохи почекаємо. І я вже не можу, я вже дуже хочу відновити цей зв'язок, тому що, ну, дуже крутий гість. Ось я вважаю, що кожен наш глядач 100% зі мною погодиться, тому що ось наш діалог просто лється. Ось, розумієш, так, ось з одного речення виплітається питання, з питання ще речення, і так воно якось взаємопов'язано. На цьому фоні хочеться дізнатися ще більше, от, думку ось цього гостя, тобто, і взагалі ось ще є багато питань, які хочеться обмовити, так? Так, обговорити дуже хочеться, тому ми зараз почекаємо. Так, і повернемося, напевне, зараз до нашого дайджесту новин по областях. І ми, здається, зупинилися, ти Луганщину, за Луганщину так дочитав. І, значить, на нашій черзі буде Донеччина. Херсонщина. Донеччину ми також вже вам розказали про Донеччину. Так, Херсонщина. Ситуація в області залишається складною. Вибухи та обстріли на території області. Окупанти продовжують бойові дії та мародерство на території області. Стабільно критична ситуація в окупованих селах. Миколаївщина. Учора після 16-ї години був приліт у Очакові на об'єкти інфраструктури. За попередніми даними, постраждалих немає. Ніч минула відносно спокійно. Так, і переходимо, так, нам режисери сказали, що, напевно, сьогодні ми вже не будемо спілкуватися з нашим гостем, тому нашим глядачам я зараз вже нагадаю про те, що ми спілкувалися з Артуром Боссо, співаком та автором пісень. Дуже будемо сподіватися, можливо завтра. Трішки пізніше. Або трішки пізніше сьогодні, так? Тому це ще, знаєш, все, так. Ну, давайте почекаємо, тому що режисери вже кажуть, що все ж таки, можливо, і від'єднається. Ми можемо трошечки перейти так до дайджесту новин основних за ніч, трішечки ось обговорити ці питання. Так, ось перша новина – це постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Ми знаємо його по тим висловам. Наприклад, той, я не знаю, та світлина, яку ми бачили, коли виступав ось російський представник в ООН, і він відкрив і почав читати книгу «Проблема міжнародних відносин, щось там у Росії чи щось таке подібне». Це ось він став вже таким, знаєте,
символом боротьби за свободу і цивілізований світ, та й взагалі за Україну. І він показує, що ну, цивілізації в Росії, на жаль, на превеликий жаль, вона відсутня там взагалі. Так ось, під час засідання розповів про воєнні злочини Російської Федерації в Україні та закликав посилити санкції проти неї. Також він розкритикував Раду безпеки ООН за бездіяльність щодо припинення війни в Україні. Так, і знаєш, я хочу додати з приводу того, ось ти тільки що сказав, що у Росії взагалі немає нічого, взагалі ні людяності, нічого. І мені це нагадує трохи, розумієш, це ж ми також не помічали цього у такому об'ємі. І Україна мені більше нагадує таку якусь дівчинку у рожевих окулярах, яка закохана у весь світ, якій усе подобається, яка закохана сама у себе. І Росія схоже трохи ось на якогось, знаєш, як це зараз модно казати, на аб'юзера, ось дійсно. І тобто, коли Росія вже переходить якусь межу, Україна вже зняла ось ці окуляри, проте вони спрямовані лише на Росію були. Тому будемо переходити до нашого гостя знову. Так, з нами знову на зв'язку пан Артур. Так. Чи чуєте ви нас? Так, чую, вибачте, від моїх емоцій не витримав телефон. Це дуже круто, тому що беземоційність – це набагато гірше. Так. До наступних питань. Так. Ми бачили у вашому інстаграм-аккаунті, що ви ось тісно співпрацюєте з волонтерами. Якщо так, то ви ось працюєте тільки з нашими хлопцями та дівчатами, чи взагалі ви працюєте ось із закордонними їхніми колегами? Дивіться, по Україні, то те, що ми їздимо з тими благодійними концертами, ми співпрацюємо з нашими міжнародними штабами волонтерськими, але є допомога, яка приходить з-за кордону, я як представник волонтерської групи, я тут зустрічаю цю гуманітарну допомогу та відправляю далі по Україні. Тобто ми співпрацюємо. Але на сьогоднішній день більш з нашими волонтерськими групами, в яких також є донори з-за кордону, тобто які підтримують ці волонтерські групи безпосередньо предметно, тобто вони відправляють харчі, вони відправляють навіть корм для собак відправляють, тобто вони допомагають нам як можуть. Пане Артуре, скажіть, будь ласка, що взагалі з приводу пісень? Чи розвивається зараз ваша творчість? Чи, можливо, після війни у вас вже є у планах записати декілька пісень? Або, можливо, ви зараз можете зробити якийсь анонс, якщо у вас вже написані пісні? Як співає одна співачка з нашої команди А, Андріана, після війни я буду цілувати твої губи. Це неймовірно, так. Дивіться, чесно скажу, моя муза поки що не зі мною. Тобто є пісні, які були написані до 24 числа, і вони планово записуються. Тобто я записую пісні, я працюю над тим, але пісні от в даний час, ви знаєте, в мене в голові настільки така каша, що я не можу ті думки зібрати докупи, і з пісень приходить до голови тексти, в яких тільки культурне, тільки ви і на, більше нічого. Ось тому в мене ні. Я не можу зараз писати пісень. В мене просто немає такої можливості моральної. Так, розумію. На жаль. Ви згадали ось команду А, так? Чи можете ви ось пояснити, як виникла назва взагалі ось вашого такого, напевно, Dream Team? Дивіться, я був ініціатором такої творчої мистецької акції у Львові. Я зібрав всіх артистів, які були у Львові і які зі Львова. Ми великою командою зібралися на площі у Львові, щоб зробити меседж для нашої країни і не тільки для нашої країни, а для всього світу, цивілізованого світу. Ось ми заспівали гімн і зробили такий словесний меседж. І після того зібралася така команда артистів, ми згуртувалися і
Я попросив, зробили свою групу, я попросив артистів підтвердити, які, верніше, які підтвердили участь у такій от благодійній акції, щоб їздити по країні з благодійними концертами, збирати кошти для наших захисників. І артисти підтвердили і вислали перелік тих артистів, які будуть приймати участь. І я побачив, що всі артисти, ім'я яких починаються на букву А. Це Андріана, Анна Добриднєва, Андрій Князь, Андрій Залізько. І я так кажу, а що це в нас так за така команда А згуртувалася? І так пішла ця назва, і вона, ви знаєте, вона нам допомагає, бо ми дійсно така непереможна, такий творчий фронт, така команда зібралася. Ми неймовірно дружні. Ми, знаєте, всіх такий суспільний дух, який хоче щось зробити і зробити те, що ми можемо зробити. І дякувати Богові, все виходить, те, що ми робимо. Чи можете ви себе охарактеризувати і вашу команду А як промінчики сонця зараз? Ми просто промінчики. Ну, звичайно, кожен артист несе якийсь, обов'язково повинен нести позитив, бо ми їздимо з концертами не тільки для того, щоб зібрати гроші і передати щось нашим військовим. Наше завдання – достучатися до сердець слухачів і трішечки їх, знаєте, трішечки так їх потіліпати нашими емоціями, щоб вони мали, знаєте, такі нове натхнення і новий емоційний стан, бо дуже важко зараз навколо і новини, і те, що робиться в нашій країні. І наше завдання артистів, бо ми ж все ж таки от десь так якісь психологи, і які можуть достукатись до сердець слухачів і зробити цей емоційний всплеск емоцій, позитив, обов'язково позитиву, бо негативу в нашому житті хватає без того. Так. І ми ось вчора з моїм колегою спілкувалися на тему того, що зараз українці почали звикати до війни. На жаль, зараз спостерігається така тенденція, тому що зараз не усі вже ховаються у сховища під час сигналу повітряної тривоги, не усі відслідковують кожне звернення нашого президента і дуже багато ось таких речей. Чи помітили ви таку тенденцію і що ви можете на це сказати? Я вам хочу сказати, звикнути до війни неможливо, а те, що ми трошки по-іншому сприймаємо це все, це зрозуміло, бо ми в нас, знаєте, в людей почав пропадати оцей от, це, знаєте, розгубленість, і більш згуртованість починає працювати, і більш тверезо ми це оцінюємо, і ми просто сильніше стали. Це не звичка, це просто сила. Сила така, що можемо, вибачте, хочеться сказати негарне слово, але довбити так, що... Так. Ну, я думаю, і ми, і глядачі зрозуміли, яке слово ви хотіли сказати, і навіть без слів, так. Суть передана правильно. Як мої пісні співаються, мені то все до весни. До весни, так, так. І... Ось таке, напевне, вже одне із останніх запитань. Що для вас натхнення? Ось саме сьогодні, ось саме під час війни. Де ви надихаєтеся? Де ви? Ось ви кажете, що ви їздите і даєте концерти у військових частинах просто для людей і даєте їм заряд ось такого позитиву. А де ви заряджаєтесь саме? Вони нас заряджають. Вони, глядач нас заряджає, бо коли ми бачимо ті очі і бачимо, що які вони були до концерту, які вони після концерту, я думаю, що кожен артист мене підтримує. Ми, ну, особисто я коли на сцені, я працюю не для того, щоб співати пісні, а я працюю для того, що з якою емоцією вийде глядач після концерту. Для мене важливо оця емоція, з якою він вийде після концерту.
концерту. І це надихає дуже сильно, надихає, коли ти бачиш ті очі, ті, коли в людей настрій трошечки піднімається, коли вони емоційні. А друге, що надихає, це любов. Це любов до батьків, це любов до своєї країни, це любов до оточення, до всього, що навколо тебе. Любов до вас, ведучих, це неймовірно, бо кохання творить диво. Дуже вам дякуємо. Я тільки сама хотіла сказати, що я дуже сподіваюся, що ми вас також зараз заряджаємо, тому що після спілкування з вами у нас вже горять очі просто, дійсно. Це можна дуже сильно помітити, особливо, якщо глядачі з перших секунд ефіру нашого марафону сьогодні. Ну, я думаю, буде дуже сильно видно ось наш такий піднесений настрій. Дякую вам. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Слава нації і слава нашим захисникам. І ми вже на один день ближче до перемоги. Так. Дуже вам дякуємо за спілкування. Будемо сподіватися, що ще зовсім скоро ми з вами також будемо спілкуватися знову. А глядачам я нагадаю, що ми тільки що спілкувалися з Артуром Босо, співаком та автором пісень.